У Кременчуці попрощалися із військовослужбовцем Збройних сил України Ігорем Мусійком. Демобілізований військовослужбовець 25-ї повітряно-десантної бригади трагічно загинув 16 лютого цього року на залізничній колії за нез'ясованих обставин. Сержант Ігор Мусійко, позивний таксист, служив у військовій частині А-1126. З лютого 2015 до квітня 2016 року проходив службу у зоні проведення антитерористичної операції. Захищав суверенітет України у Донецькій та Луганській областях. Громадянська панихида за загиблим відбулася у міському палаці культури Кременчука. Вшанувати пам'ять загиблого прийшли рідні, друзі, військові побратими, громадськість, представники міської влади. Він завжди був на позитиві. Ніколи нікому не зробив нічого поганого. Взагалі, навіть словом не образив нікого. Ми спали в палатках при 30-30 градусах, рубали дрова в місті, постійно підтримували, в траві спали. У меня много фотографий его, где мы вместе. Это парень, который действительно, я бы за спину не беспокоился. Поховали військового на Свиштовському цвинтарі у секторі героїв АТО. Загиблому було 39 років. Дмитро Демиденко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.